самого початку почав зразу шукати вихід з ситуації, тому що бачив, костел руйнується, що є небезпека навіть, що він завалиться, аварійний. І, власне, шукати виходу з цього, шукати передусім спонсорів, щоб його забезпечити, тому що свідомий був своїми силами, а також силами навіть парафіянів, ми не в змозі дати собі тут ради. Знайшлись у Польщі благодійники, передусім є така організація дідіцтва народового, народної спадщини, яка сама перша висловилася теж за те, що тут треба почати якусь роботу, треба відновляти, треба забезпечити. Саме перше, це руйнуються не внутрішні, як кажуть, стіни, а зовнішні. І ви самі бачили, як там щекатурка сама по собі опадає. Знаєте, як би то не було, але 1635 рік. На сьогоднішній день, крім цього, що відвели води, зробили також повністю, відновили пресвітеріум, общекатурений із вулиці, також відновлені переходи, відбудовані в старому стилі, так як вони були колись. В ті самі хвилині також забезпечені плюс, так мінус можна сказати, середина. Тут була та небезпека, що навіть приїхала із області, з будівництва і архітектури така комісія, бо там на нас скарги понаписували, що ми щось там незаконно робимо. От, і коли зайшли сюди, до середини, то кавалок розети, щекатурки обвалився зразу, поки ми ходили, дивилися, чи ми так робимо, чи не так, то обвалилася щекатурка, склепіння почало падати. Років, напевно, з 5, треба тільки, аби його пощекатурити, забезпечити. А з 10 років тільки, щоб відновити. В селищі Велике розпочалися роботи по реставрації пам'ятки архітектури національного значення «Колегіати». Роботи фінансуються за рахунок Міністерства закордонних справ з Польщі і Міністерства культури, охорони культурної спадщини Польщі. Держава Україна не має можливості фінансувати, мається на увазі, з державного бюджету роботи на цій пам'ятці. Ну і відповідно немає коштів на немало спочатку коштів на виготовлення цієї документації. Ну, появився такий проєкт, і звичайно, ми підтримали польську сторону і сподіваємося, що не тільки колегіат у Волиці за сприяння польської сторони, цей от проєкт, який ми направили в потрібне русло і відбувається згідно вимог нашого українського законодавства. Увага привернута, ну, не нашого управління, ну, от Міністерство культури, ну, ці проекти, щоб зробити Донбас українським. І дуже шкода, що держава, на жаль, не може приділяти увагу підтримці і фінансуванню саме цих пам'яток і збереженню, вкладати кошти в ті об'єкти культурної спадщини, які знаходяться тут, на Західній Україні, в першу чергу.